Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на Донеччині, Часів Яр, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка з нашими воїнами, нашими героями. Вітав і мав честь таку особисто привітати, потиснути руку, нагородити воїнів сил спеціальних операцій з нагоди їхнього професійного дня. Вони завжди на найбільш гарячих ділянках фронту, у найбільш відповідальних особливих завданнях. І так і зараз Бахмутський напрямок приїхав до них, подякував хлопцям за силу, героїзм, за професійність, за надзвичайно професійний захист України. Сили спеціальних операцій – це такий героїзм, про який неможливо розказати всі деталі. І лише через роки, згодом, така специфіка операції. Хлопці завдають особливо відчутні удари по російських терористів. І з того, про що можна зараз говорити, звичайно, це участь у ключових бойових операціях Бахмут, зокрема Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Соледар, разом з усіма боронили Київ, і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і Мащун, і Макарів, острів Зміїний, це теж ССО разом з розвідкою, разом з альфівцями та військоморськими силами. Кінбурська коса, Херсон, зараз звільнення Старомайорського, це теж результати, зокрема, і ССО. За час війни 17 воїнів Сил спеціальних операцій удостоєні звання Героя України, 13 з них, на жаль, посмертні. Загалом 2520 воїнів ССО відзначені державними нагородами. Дякую вам, воїни, за ваші результати для України, для усього нашого народу. Дякую за шеврони, і це дуже почесно, і ще раз бажаю найголовнішого – перемоги. Перемоги над російським злом. Дніпро. Вже під ранок завершились роботи на місці вчорашнього ракетного удару. 9 людей постраждало, серед них двоє дітей, підлітки. Усім надано необхідну допомогу. За кожен такий удар увесь російський терор ворог обов'язково відчує силу справедливості. Ми нічого нікому з них не забудемо і не пробачимо. Сьогодні річниця Оленівки, одного з найбільш підлих та жорстких злочинів в Росії, навмисне прораховано вбивство полонених азовців. І хай кожна втрата Росії буде розплатою за її зло. І хай кожен окупант, кожен російський вбивця, всі відповідальні за цей терор проти України та українців знають, поки ще живі, що справедливість перемагає. Україна переможе. Я дякую усім, хто наближає нашу перемогу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя заради України. Слава Україні!